Справа гарантійного боргу банку «Альянс» перед НАК «Укренерго». Суд відмовив у відведенні колегії. Втім, після такого рішення Феміди захисник «Альянсу» знайшов черговий спосіб відтермінувати розгляд справи ще на 3 тижні. Цього разу адвокат фінустанови подав клопотання про зупинення провадження до набуття законної сили рішення у іншій справі. Саме через необхідність ознайомитись з матеріалами суд вирішив зробити перерву у розгляді. Ретельніше підготуватися до вирішення цього питання. А вам, будь ласка, нацкомісія і Укренерго є час для того, щоб реагувати на це. Тож вже у грудні має відбутися чергове засідання у провадженні за позовом «Укренерго» про стягнення зі скандальної фінустанови 1,3 мільярда боргу за безспірною та безвідкличною гарантією. Таке рішення господарський суд ухвалив ще в грудні минулого року. Однак банк «Альянсу» якості гаранта та «Юнайтед Енерджі» боржника, які збиткували «Укренерго» загалом майже 2 мільярди гривень, подали апеляційну скаргу. Саме вона не дає поставити крапку в справі вже протягом 9 місяців. Наявки на судові засідання, клопотання про перенесення розгляду справи, спроба зупинки провадження, чисельні відводи. Адвокати банку «Альянс» використовують усі доступні засоби, аби затягнути справу, в рамках якої фінустанову можуть визнати банкрутом, якщо борг розміром понад 1 мільярд гривень за безвідкличною та безумовною гарантією все-таки стягнуть. Як стверджують ЗМІ, керівництво банку боржника перебуває за кордоном, а захисники різноманітними методами продовжують терміни його життєдіяльності. Поки «Альянсбанк» робить усе, щоб затягнути справу, а Нацбанк не помічає зловживань з банківськими гарантіями, НАК «Укренерго» шукає додаткового фінансування. Тож, ймовірно, буде змушений підвищити тарифи на комунальні послуги для населення, зокрема через неповернутий «Альянсом» борг.